Ніч з 27 на 28 червня 1996 року увійшла в історію України, адже саме тоді у Верховній Раді прийняли і затвердили основний закон незалежної держави – Конституцію України. З нагоди цього свята у Тячеві пройшли урочисті заходи. У відзначенні взяли участь керівники районної влади та Тячівської міської громади, працівники установ міста. Це свято державності, це свято Конституції. Це є основний документ нашої держави, як було вже відмічено, є Конституція, є одною із самих демократичних у світі. Це документ, який визначає людину, жителя нашої держави, основним джерелом права і основним носієм права. Незважаючи на важкий час, який наразі переживає вся Україна, жителі Тячева разом зустріли величне свято – День Конституції. Тим самим ми підтвердили, що документ, який був прийнятий 27 років назад, є для нас основним, є нашим дороговказом у житті і держави, і нас усіх, і є тим, перед яким ми схиляємось і будемо його виконувати і дотримуватись у всіх аспектах своєї діяльності. Важливість події, яка відбулася 27 років тому, важко переоцінити, адже Конституція – це про істинні цінності та гідність, які українці наразі захищають на полі бою. І люба держава, яка має хорошу Конституцію і виконує її, вона буде процвітати, вона буде розвиватися. І тому оцей день практично для кожного громадянина має бути такий день, який визначальний в нашому житті і в нашій історії. Представники влади констатують, не всі в суспільстві замислюються над важливістю цієї події. Але основний правовий документ держави декларує справжні цінності українського народу, який є єдиним джерелом влади. Кожен українець має знати Конституцію, правило, за яким живе, демократію, принципи. І хто б не зазіхав на територію нашої держави та наші права, українці довели собі та всьому світу, що не дарма перша стаття Конституції говорить – Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава.